До лікарні імені Мечникова доправили тяжко пораненого бійця зі Сходу. Військового звати Ростислав, йому 33 роки, родом із Миколаєва. У селищі Водяне військовий зазнав мінно-вибухового поранення. Отримав комбіновану травму обличчя – це осколкові і термічні поранення із опіком очей. У вкрай тяжкому стані пацієнта доправили до лікарні у Маріуполі. Там у нього двічі зупинялося серце. Місцевим лікарям вдалося запустити серце і у терміновому порядку доправити до лікарні Мечникова. У Дніпрі Ростиславу провели весь комплекс реанімаційних заходів. Наразі військовий перебуває у стані коми, підключений до апаратів життєзабезпечення. Лікарі поки що не дають ніяких прогнозів. Наші реаніматологи успішно провели комплекс реанімаційних заходів і стабілізували його життєво важливі функції. Працювали офтальмологи, нейрохірурги, хірурги, травматологи. Наразі наш поранений знаходиться в комі, на жаль, на штучній вентиляції легенів. Поки що всі життєво важливі функції підтримуються за рахунок нашої апаратури і наших медикаментів.